Доброго дня! Якщо на попередніх уроках ми вчилися за функцією знаходити її похідну, то сьогодні розглянемо обернену операцію. Нашою метою буде навчитися відновлювати функцію за її похідною. Давайте дамо відповідне означення. Функцію f називають первісною функцією або короткопервісною. Функції f маленькі на проміжку i, якщо для будь-якого x з цього проміжку виконується рівність. Похідна функції f велике дорівнює f маленькому. Отже, f велике – це первісна функції f маленька. Наприклад, функція f велике дорівнює x куб є первісною для функції 3x квадрат. Справді, похідна від x куб дорівнює 3x квадрат. Функція 3x квадрат має і іншу первісну. Наприклад, функція f велике від x дорівнює x куб плюс 5 – також є первісною функції 3x квадрат, бо якщо ми знайдемо похідну від функції x куб плюс 5, то отримаємо той самий вираз 3x квадрат. Отже, одна функція 3x квадрат може мати декілька первісних. У цьому прикладі це x куб і x куб плюс 5. Узагалі, має місце така теорема. Теорема. Якщо функція f велике є первісною функції f маленьке на проміжку i, а це довільне число, то функція f велике від x плюс це число також є первісною функції f маленьке на цьому проміжку i. І навпаки, будь-яку первісну функцію f маленьке на проміжку i можна подати у такому вигляді. Первісна функція f плюс довільне число. Отже, ця теорема показує, що первісну можна знайти лише з точністю до сталої. Якщо до деякої первісної додати будь-яку сталу, то ми отримаємо іншу первісну, і у такий спосіб можна описати всі первісні певної функції. Ну от, за цією теоремою всі первісні функції 3х квадрат можна записати у вигляді х куб плюс деяка стала. Ну справді, похідна від цієї функції, від функції х куб дає 3х квадрат, і додати похідну сталої – це 0, маємо, що f велике – це первісна функції f маленьке. Цей факт записують у такому вигляді. Інтеграл, оцей значок читають інтеграл, від функції 3x квадрат dx дорівнює x куб плюс c. Це довільна стала. Отже, отут стоїть функція, від якої ми шукаємо первісну, а у правій частині цієї рівності, власне, сама первісна. Ще один приклад. Інтеграл від косінуса х дорівнює синус х плюс c. Ось функція f маленьке, оце функція f велике. Тобто оця функція є первісною для функції косінус. Чому? Знайдемо похідну у цієї функції. Згадаємо таблицю похідних. Похідна синуса дорівнює косінус. Похідна від сталої дорівнює нулю, отже, похідна цієї функції справді співпадає з косінусом х. Тому ця рівність правильна. Таким чином, щоб переконатися у правильності такої рівності, треба знайти похідну від функції, що стоїть у правій частині, і має вийти функція під знаком інтеграла. Так визначаються первісні і інтеграли. Давайте розглянемо задачу на визначення первісної. Задача. Це задача з реального тесту ЗНО. Якщо f велике – функція вигляду 2 плюс косінус х, і відомо, що ця функція є первісною деякої функції f маленьке, то функція f маленьке дорівнює, і пропонується 5 варіантів відповідей, чому дорівнює функція f маленьке. Розв'яжемо цю задачу. Давайте пригадаємо, що таке первісна функції f маленьке. Це така функція, похідна від якої – тобто похідна від функції f велике, має дорівнювати функції f маленьке. Знайдемо похідну від функції 2 плюс косінус x. Маємо похідна від функції 2 плюс косінус x. Знаходимо похідну окремо від кожного з доданків. Похідна двійки – це 0. Похідна від косінуса, пригадуємо таблицю похідних, це мінус синус. Маємо такий вираз. Таким чином, похідна функції f велике дорівнює мінус синус. Це означає, що f маленьке, початкова функція, дорівнює мінус синус. Правильна відповідь А, ми розв'язали цю задачу. Давайте подивимося, як шукають первісні. Які правила існують для того, щоб знаходити первісні. Правила знаходження первісної.
первісна від суми двох функцій, або інтеграл від суми двох функцій, можна казати і так, дорівнює сумі інтегралів або сумі первісних. Отже, має місце отака рівність. Первісна від різниці двох функцій дорівнює різниці первісних. Або інтеграл від різниці двох функцій дорівнює різниці інтегралів. Це наступне правило. І третє правило. Сталу можна виносити з-під знака інтеграла. Ось сталу k, k – це стала, її можна винести перед знаком інтеграла. Отже, первісна від функції стала помножити на f дорівнює стала помножити на первісну функції f. Наведемо приклад. Якщо треба знайти первісну функцію x квадрат плюс косінус x, тобто знайти інтеграл від x квадрат плюс косінус x, то це можна зробити в такий спосіб. Скористаємося першою рівністю. Інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Шукаємо інтеграл від x квадрат, шукаємо інтеграл від косінуса. Що таке первісна від x квадрат? Ну, треба подумати, що ж це за функція, похідна від якої дорівнює x квадрат. Якщо ви добре вивчили таблицю похідних, то можете здогадатися, що це функція x куб поділити на 3. Справді, похідна від цієї функції, x куб поділити на 3, справді дорівнює x квадрат. Первісна ж від косінуса – це синус. Тобто оцей доданок дорівнює синус x. Це має місце через те, що похідна синуса – справді косінус. Похідна синус x дорівнює косінус. І ми додаємо будь-яку сталу, оскільки первісна завжди визначається лише з точністю до сталої. Між іншим, учні часто питають, що означає символ dx ось в записі інтеграла. Інтеграл – функція, а далі dx. Ну, якщо глибоко не заглиблюватися в теорію, то відповідь така. Літера d означає, що ми закінчили запис функції, первісну якої ми шукаємо, а змінна, яка йде після літери d, вказує, що є аргументом цієї функції. Бо інколи можуть бути задачі, коли отут в цьому виразі записано декілька змінних, і ми хочемо підкреслити, яка з цих змінних справді вважається змінною інтегрування, а яка зі змінних є так званим параметром, є сталою при розв'язанні цієї задачі. Давайте розглянемо задачу на використання правил обчислення інтегралів. Перед нами задача. Визначити для функції 2х плюс 2 первісну, графік якої проходить через точку 1, 4. І пропонується 5 варіантів відповідей. Це задача з реального тесту ЗНО. Ось такі відповіді були запропоновані. Розв'язуємо цю задачу. Скористаємося властивістю інтегралів. А саме, знайдемо первісну, тобто інтеграл, від отакої функції. Інтеграл 2х плюс 2 dx дорівнює. Оскільки тут стоїть сума, обчислення цього інтеграла можна розбити на два доданки. Перший – це первісна від 2х, другий – це первісна від 2х. Шукаємо таку функцію, похідна від якої дорівнює 2х. Це, звісно, x квадрат. І шукаємо таку функцію, похідна від якої дорівнює числу 2. Це, звісно, 2х. Додаємо, маємо рівність x квадрат плюс 2х плюс c. Це довільна стала. Отже, ми знайшли всі первісні для функції 2х плюс 2. Але за умовою задачі нам треба знайти таку первісну, графік якої проходить через фіксовану точку, через точку з координатами 1, 4. З цієї умови можна визначити сталу c. А саме, графік оцієї функції має проходити через точку з координатами 1, 4. Отже, підбираємо цю сталу так, щоб оця рівність виконувалася, якщо сюди замість х підставити 1, а замість у 4. Це буде забезпечувати той факт, що ця крива пройде через точку з координатами 1, 4. Підставляємо замість у 4, замість х 1. Маємо таку рівність. 1 в квадраті – це 1, 2 помножити на 1 – це 2, сума – 3. Трійку переносимо в ліву частину, дістаємо висновок – це дорівнює 1. Отже, у цій задачі треба було знайти таку первісну, що її рівняння має вигляд x квадрат плюс 2x додати 1. Ось ця первісна. Ну і тепер шукаємо її серед запропонованих варіантів. Це варіант b, x квадрат плюс 2x плюс 1. Це є правильна відповідь до цієї задачі.
Давайте подумаємо, а як же шукати первісні? Розв'язуючи ці задачі, ми лише підбирали такі функції, які були первісними до певних фіксованих. Насправді існує таблиця первісних. Тобто таблиця, яка дозволяє знайти первісні для стандартних функцій. Перед вами ця таблиця. Первісна від функції стала дорівнює стала помножити на змінну. Ну, справді, похідна від kx – це справді стала k. Первісна від функції x в степені n – це ось така функція. Переконайтесь в цьому самостійно. Для цього треба знайти похідну від оцієї функції. Похідна від оцієї функції дорівнює x в степені n. Інші рядки визначають первісні для інших функцій. Ну, от, наприклад, первісна косінуса – це синус, бо похідна від синуса – косінус і так далі. Власне, це та сама таблиця похідних, тільки єдине, що у цій частині стоїть функція, а от у цій частині стоїть похідна. Тобто, похідна від оцієї функції. Тобто, таблиця первісних – це у певному розумінні обернена таблиця до таблиці похідних. Цю таблицю вам також треба вивчити на пам'ять. Давайте розв'яжемо задачу на знаходження первісних деяких функцій. Задача. Треба знайти первісну від отакої функції. Отака функція. Знаходимо її. Бачимо, що під інтегралом оця функція є різницею двох функцій. Отже, можна скористатися правилами обчислення інтегралів, а саме розбити цей інтеграл на різницю двох інтегралів. Записуємо це. Так, отже, інтеграл від нашої функції розбито на два доданки. Перший доданок і другий доданок. Крім того, у другому доданку сталу 5 винесено за знак інтеграла. Тут ми використовуємо іншу властивість, інше правило інтегрування, що сталу можна виносити за знак інтеграла. Ось 5 раніше було тут, його цю сталу винесли за знак інтеграла. Тепер скористаємося таблицею первісних. Знайдемо, чому дорівнює первісна функції 2 в степені x. Дивимося в таблицю. І по таблиці знаходимо, що первісна функції 2 в степені x обчислюється за такою формулою. В таблиці в нас стоїть a в степені x, і первісна до a в степені x – це така функція a в степені x поділити на натуральний логарифм числа a. У цьому прикладі ми замість a підставили двійку, отримали таку рівність. Ну, це, як завжди, довільна стала. І знаходимо первісну для другої функції, а саме для функції 1 поділити на косінус х в квадраті. Дивимося таблицю, бачимо, що первісна для такої функції – це тангенс х. Ми знайшли первісну для першої функції і для другої, підставляємо ці первісні в цей вираз, ці інтеграли, і записуємо остаточну відповідь. Отже, інтеграл від нашої функції дорівнює 2 в степені х поділити на логарифм двійки, відняти 5 тангенсів х, додати сталу. Зверніть увагу, що оця стала додати цю сталу, ми отримали просто якусь сталу, яку знову-таки позначили літерою c. Тобто, тут ми знову використовуємо той факт, що первісна завжди знаходиться лише з точністю до певної сталої. І, звісно, нема потреби писати тут декілька сталих. Вони всі додаються і утворюють певну одну сталу. Маємо таку відповідь, ми розв'язали цю задачу. Познайомимося ще з одним правилом обчислення первісних. Давайте пригадаємо, як знайти похідну, наприклад, такої функції. Візьмемо функцію y дорівнює синус 3x плюс 1. І обчислимо похідну такої функції. y' буде дорівнювати 3х плюс 1 міняємо на t, маємо функцію синус t, похідна від функції синус t – це косінус t, отже, косінус 3х плюс 1. І далі треба помножити на похідну того виразу, який ми міняли на t. Це так звана складена функція, похідна складеної функції. Тобто треба помножити на похідну 3х плюс 1. Похідна від 3х – це трійка, похідна від одиниці – 0, отже, треба помножити ще на число 3. Таким чином, при обчисленні похідної в нас з'явилася оця додаткова стала, з'явилося число 3. Це означає, що
коли ми будемо робити обернену операцію, шукати первісну для отаких функцій, на цю сталу доведеться ділити. Отже, функція синус 3х плюс 1 є первісною для отакої функції. Ну і, наприклад, можна записати, що тоді первісна для функції косінус 3х плюс 1. Я записав функцію без трійки. Буде дорівнювати 1 третина. Я зменшив оцю функцію втричі, тому і ця теж має зменшитись втричі. Бо сталу можна виносити за знак інтеграла. Вибачте, дорівнює 1 третина. І наша функція синус 3х плюс 1. Додати сталу c. Ну, справді, якщо знайти похідну від цього вираза, то ми отримаємо справді косінус 3х плюс 1. Бо оця 1 третина скоротиться за рахунок похідної внутрішньої функції, похідної функції 3х плюс 1. Давайте подивимося, як скористатися цим правилом для того, щоб знайти первісну, ну, наприклад, функції косінус 5х плюс 1. Інтеграл від косінуса 5х плюс 1 dx. Зараз ми маємо замість сталої 3 стало 5, тому первісна для функції косінус 5х плюс 1 буде 1 п'ята синус 5х плюс 1, додати c. Отже, оскільки похідна синуса t дорівнює косінус t, первісна косінуса t дорівнює синус, то коли ми розглядаємо функцію, складену функцію косінус і отака лінійна комбінація 5х плюс 1, то, обчислюючи первісну такої функції, ми маємо домножувати результат на 1 п'яту. Отут з'явилася 1 п'ята. Ще один приклад. Знайдемо первісну функції 7х плюс 1 в четвертому степені. Записуємо. Якби ми шукали первісну для функції t в четвертому степені, то результат був би t в п'ятому поділити на 5. Отже, 7x плюс 1 в п'ятому степені поділити на 5. Це випливає з таблиці первісних. Первісна від t в четвертому дорівнює t в п'ятому поділити на 5. Але за рахунок оцієї заміни, що замість t ми розглядаємо вираз 7x плюс 1, результат треба домножувати на сталу 1 сьома. На коефіцієнт, що стоїть при х. Переконатися в цьому знов-таки можна, обчисливши похідну від оцієї функції. Ну і як завжди додаємо сталу c. Отже, первісна від функції 7х плюс 1 в четвертому степені дорівнює 7х плюс 1 в п'ятому поділити на 35. Звісно, результат не зміниться, якщо одиницю поміняти на двійку. Ну, тут стане двійка. Або взяти тут будь-яку сталу. 3, 4, 10. Лише от тут отримаємо ту саму сталу, 1 сьома залишиться тою самою. Вона залишиться без змін. І ще одне застосування первісних, пов'язане з механічним змістом похідної. Ви пам'ятаєте, що швидкість закону руху є механічним змістом похідної. Тобто швидкість визначається як похідна функції руху. Швидкість – це похідна функції руху. Це означає, що обернена операція, первісна від швидкості, буде знаходити функцію руху. Отже, якщо ми розглядаємо, ну, наприклад, функцію v від t дорівнює t квадрат плюс 4t, тобто таку задачу, коли точка рухається і її швидкість в кожний момент часу дорівнює t квадрат плюс 4t, то для того, щоб знайти закон руху цієї точки, функцію s від t, треба знайти первісну від швидкості. Знайдемо її. Шукаємо первісну від першого доданка, від t в квадраті. За таблицею первісних це буде t куб поділити на 3. Первісна від доданка 4t дорівнює 2t в квадраті. Справді, рахуємо похідну, виходить 4t. І додати будь-яку сталу. Отже, закон руху теж визначається з точністю до сталої.
маємо таку рівність, ми знайшли закон руху точки, якщо відомий закон зміни її швидкості. Повторимо основні факти, які ми розглянули на цьому уроці. Функцію f називають первісною функцією або короткопервісною, функції f маленькі на проміжку i, якщо для всіх x з цього проміжку виконується рівність f велике штрих дорівнює f маленьке. Якщо функція f велике є первісною функцією f маленьке на проміжку i, та c довільне число, то функція f велике від x плюс c також є первісною функцією f маленьке на цьому проміжку. І навпаки, будь-яку первісну функцію f маленьке на проміжку i можна подати у вигляді f велике від x плюс c, де c – довільне число. Мають місце три правила знаходження первісних. Інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Інтеграл від різниці дорівнює різниці інтегралів. Сталу можна виносити за знак інтеграла. Має місце таблиця первісних основних функцій. На цьому наш урок, присвячений первісним, завершено. Не забувайте писати dx в кінці інтеграла і до зустрічі наступного разу.